Свята скінчилися, міліція звітує. Особовий склад міськвідділу працював у посиленому режимі. Спокій громадян забезпечували близько 150 міліціянтів. З 1 по 13 травня відкрили декілька кримінальних проваджень за фактами крадіжок, двох грабежів, розбійного нападу, спричинення тяжких тілесних ушкоджень та двох вбивств. Як правило, святкування супроводжується вживанням спиртного, що інколи призводить до неконтрольованої поведінки та трагедій, зазначають правоохоронці. Деякі громадяни не в стані контролювати свої дії в результаті употреблення спиртних напитків. Так, наприклад, було совершено вбивство на битовій почві в ході празднування застолья, родственниця в ході скандалу ударом ножа фактично вбила сожителя своєї сестри. Це печальне таке событие, яке нам лишний раз напоминає о тому, що праздновать нужно розумно і контролюємо. Жінку затримали за гарячим слідом. На час слідства вона знаходитиметься під арештом за вбивство. 34-річного чоловіка підозрюваній загрожує до 15 років ув'язнення.